Цікавіше персоналі сьогодення в проєкті телеканалу Р1 Персона. В гостях у нас лідер радикальної партії Олег Ляшко. Я вас вітаю. Вітаю а, спочатку. Розкажіть про мету вашого візиту до Харкова. Робота чого їздити, хоч Харків і рідне місто. Я тут навчався, але безумовно на першому плані роботи. Зранку відвідав госпіталь військовий, через який за час війни на сході пройшло понад 16 тисяч військовослужбовців. Також зустрічі з студентами, з викладачами свого рідного університету педагогічного Сковороди. Потім відвідання турбоатому це одне із ключових підприємств вітчизняної економіки. Зараз уряд збирається його виставляти на приватизацію. Я на місці, спілкуючись з робітниками і з колективом, з'ясовував, в чому необхідність цієї приватизації, і бачу, що все це афера. Бо приватизація просто призведе до того, що підприємство зупиниться і тисяч людей залишиться без роботи. Uh -huh. І тому сьогодні ключове це робочі місця, це заробітні плати, це промислова політика, якої на жаль немає в нинішній владі. От для того я й приїхав, щоб не на словах, а на ділі чуючи людей, розуміти, які треба вирішувати проблеми, ті, що перед ними стоять. З яким настроєм вас зустрічали звичайні харків'яни? Да, на, на що скаржилися? Про що говорили? Да, скаржились люди, наші не скаржаться. Вони, як правило, мовчать. Але ми ж розуміємо, які в них проблеми. Ключові проблеми це сьогодні економічні проблеми, коли людям немає за що годувати свої сім'ї. І тому ключове завдання сьогодні, коли там обговорюють, яка коаліція, який уряд. Я, людям, я думаю, що людям байдуже, яка коаліція, який уряд. Для них важливо, щоб у них був заробіток, щоб у них була робота, і щоб вони мали перспективу і впевнені в завтрашньому дні. І оце ті питання, які вони хочуть відповіді, на які вони хочуть від мене почути. І саме тому зустрічаються із колективом турбоатома. Наступного разу хочу поїхати на електротяжмаш взаємопов'язані між собою підприємства. Електротяжмаш, генератори робить, турбоатом, турбіни робить, а всі вони мають працювати на українську енергетику. А коли наша енергетика не розвивається, коли в нашої енергетики немає коштів на те, щоб замовляти турбіни, замовляти генератори, коли, наприклад, Укргідроенерго там має кредит від Європейського банку на 300 мільйонів євро, а цей кредит турбіни будуть купувати «Сіменс» німецький Чому сіменс німецький, а не Харківський турбоатом? І на нашу теплову генерацію, чому не генератори електротяжмаш? Якщо у нас 113 мільярдів гривень оборонного бюджету, то чому завод Малишева добитий добити і не виконує оборонне замовлення, щоб мільярди туди йшли на харківські промислові підприємства? Ви говорите дуже прості речі, але ж чому ви не почуті зараз, наприклад, у парламенті? Ну тому що безнадійно далекі від народу, ті, хто сидять у парламенті. Депутатів радикальної партії там 20 чоловік. А не 226. А чому уряд не чує? Приїжджає прем'єр-міністр в Харків і представляють поліцію. Ну, поліція це супер. Представили, ну, на це можна півгодини годину потратити. А я вважаю, що треба було зібрати керівників промислових підприємств, треба було зібрати керівників сільськогосподарських підприємств. Треба було зібрати, як раніше казали, актив, тобто тих людей, які годують Україну, тих людей, які виробляють продукцію, і почути їхні проблеми. Чим ви живете, чим вам допомогти, що має зробити уряд для того, щоб ви мали можливість більше заробляти, щоб ви не скорочували людей, щоб ви створювали нові робочі місця? От чим має займатися уряд і прем'єр-міністр, а не покрасувалися із собаками і новою поліцією, та коли в людей не буде роботи, то поліції буде багато роботи. Бо коли в людей немає роботи, вони п'ють, один одному морди б'ють, а і потім поліція має їх зупиняти. А якщо... Харків'яни матимуть роботу, то тоді поліції не буде роботи, бо ніколи буде гулять і пити. А треба буде працювати, заробляти і йти додому із заробленою копійкою, а не з пустими карманами, як сьогодні. Тому не чую, тому що в країні немає промислової політики, в країні взагалі немає ніякої політики. Коли за рік функціонування цього уряду міністр економіки жодного разу не був у Харкові. Жодного разу не відвідав жодне промислове підприємство, про яку економічну політику можна говорити? Коли сьогодні економічна політика нинішньої влади зводиться до одного: розпродати те, що залишилось державного майна, а далі хотрава не рости. Як можна продавати турбоатом? Як можна продавати унікальне підприємство, яких там п'ять в усьому світі? Це стратегічне державне підприємство і воно має бути у державній власності. Тим більше, що воно прибуткове. От у мене цифри. За минулий рік держава там 75% має державної власності. За минулий рік Турбоатом заплатив дивідендів за державну долю 240 мільйонів гривень. 240 мільйонів гривень. Далі дивимося. До місцевих і державного бюджету за минулий 15 рік сплачено понад 700 млн грн. Чистий прибуток півтора мільярди гривень, проданої продукції реалізованої на 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Це при тому, що немає замовлень в цьому році, взагалі з України немає замовлень. Уся продукція йде на експорт. А уявляєте, як були, якби були замовлення, бо неможливо за рахунок експорту виживати? А наприклад, у нас Хмельницька АЕС. Парламент прийняв рішення про е, е, ратифікацію угод про добудову 3-4 енергоблоку. Це мінімум на 5 років роботи для турбоатома, для тяжмаша, для е, усіх інших супутніх сотень е, тисяч підприємств. А атомна енергетика, реконструкція енергоблоків, а е, теплова енергетика. Тобто очі має займатися влада? На жаль, не займається. вони, як діти малі в пісочниці. Між собою посади ділять, корупційні потоки ділять, гроші ділять. Замість того, щоб думати про інтереси селянина, робітника, бюджетника і давати можливість людям працювати і заробляти, як ви вже помітили, в країні дуже складна політична економічна ситуація. Якою бачите, ви. ви вже частково відповіли на це питання. Але ж яка політика зараз в країні на ваш погляд? Сьогодні та політика, яка проводиться, це антиукраїнська політика. Це політика життя в борг. Це політика, коли набирають боргів і не знає, чим їх завтра вертати. Коли між собою ці лідери собачі, це політичний. Сил, одні кличуть на вибори, інші там не хочуть на вибори. Наприклад, в нас сьогодні рейтинги вдвічі більше, ніж були на минулих виборах. Мені б як політику вигідно було б піти на вибори. Я мав би не 20 депутатів, а 40-50 депутатів у Верховній Раді. Але проблема в тому, що політики думають про власні рейтинги і про кількість власних мандатів. Вінстон Черчилль, британський прем'єр, казав, що політики думають про вибори, а державні діячі думають про наступні покоління. Так, от сьогодні мені, як політику, вигідно піти на вибори. Але як державній людині, я розумію, що це катастрофа для країни. Коли взаємопоборювання, коли протистояння, коли брехня, коли популізм. Від цього програє країна, від цього програє кожен українець. Тому ми пропонуємо свій вихід із ситуації. Як розв'язати цю політичну кризу, яка фактично створена тими ж політиками, їхньою жадністю, їхнім невмінням домовлятися, їхнім невмінням шукати компроміси? Ми пропонуємо варіант: нова коаліція демократична. Нова програма дій і новий уряд, тому що вибори по великому рахунку нічого не змінять. Будуть одні і ті самі, тільки можливо інші пропорції. Одних стане менше, з інших стане більше. Але якщо радикально не змінити економічну політику, яку проводиться в державі, то голосуй, не голосуй, все одно получе шайбу. Треба міняти не просто прізвища того чи іншого міністра, а треба радикально міняти економічну політику держави. І сьогодні, коли в нас військова агресія Росії, коли в нас катастрофічне падіння економіки, коли в нас радикальне зубожіння мільйонів українських громадян, коли іноземні партнери кажуть, що якщо ми не будемо проводити реформу, не відмовлять міжнародні підтримці кредитування і так далі. Як можна за цих умов гризтися між собою як собаки? Як можна за цих умов... Йти на вибори замість того, щоб об'єднувати зусилля для того, щоб долати економічні проблеми, зовнішню військову агресію. Тощо це можуть робити тільки цинічні політики, які не бачать далі свого носа, які не усвідомлюють наслідки своєї катастрофічної розрушительної діяльності. Ви подивіться на тих, хто сьогодні спровокував кризу. Усі ті самі, хто 10 років тому, в 2005 році, програв помаранчеву революцію. Тепер вони. Програють революцію гідності, да їх поганою мітлою гнати треба. Усіх цих горе політиків їм не можна дитину на півгодини довірити, щоб вони подивились за дитиною, бо вони її в ломбард за три копійки продадуть. А ми хочемо, щоб вони державою керували ці політичні пігмеї, які не розуміють, що головне сьогодні для людей це не їхня собача гризня, а це радикальна зміна економічної політики, підвищення рівня життя людей, підвищення зарплат, пенсій. Я до вас іду на ефір. Мені он, внизу люди задають питання: як на те, що гривень пенсії прожити, як полікуватися, як прожити взагалі 40 років стажу, тисяча гривень пенсії. От і що що треба відповідати людям? От який вихід треба шукати, а не вони вибори кожен рік про проводять, для того, щоб вони потім посідали в посади прем'єр-міністра чи ем міністрів. Чому держава, чому люди, чому українці мають платити за непомірні амбіції політиків, які не здатні знайти компромісів і порозуміння? Чому ми маємо за це всі платити? Тому я пропоную домовлятись, шукати компроміс в інтересах країни, в інтересах нової економічної політики і радикальна партія публічно запропонувала антикризовий план економічних дій. Президенту, прем'єру, Верховній Раді тій коаліції, яка сьогодні була, уже її немає. І хай або приймають, і тоді ми формуємо нову коаліцію. Або ми готові брати на себе відповідальність для того, щоб радикально змінювати ситуацію в Україні. Прем'єр-міністр у Харкові заявив про те, що зараз йдуть переговори щодо створення коаліції. З вами розмовляли переговори з вами проводила з радикальною партією. Так я щодня спілкуюся із президентом, і з прем'єр-міністром із лідерами парламентських фракцій. Сьогодні нас називають золотою акцією в парламенті. Багато було золотих акцій в парламенті, і кожен виторговував собі щось. Так от для нас посади це другорядні питання. Посади, безумовно, якщо я скажу, що нам не цікаві посади, це буде неправда. Але спочатку програма. От всі ці коаліції уряди. Знаєте, коли будуть чогось варті, коли такі підприємства, ключові, як турбоатом, як інші величезні підприємства чи малі підприємства, от коли вони матимуть перспективу, коли вони матимуть роботу, коли вони матимуть прибутки і платитимуть податки. Оце заради цього треба створювати коаліції і формувати уряди, а не заради посад. Бо коли вони грибуть собі посади, а людей скорочують, і люди залишаються без заробітку. То ми в таких коаліціях участі брати не будемо. З ким ви ніколи не будете в коаліції і чим можете поступитися своїми можливо принципами заради України. Ми готові домовлятися з усіма, хоч чортом з лисим, крім злодійського блоку, бо це московська п'ята колона, яка працює проти України. Заради того, щоб в людей були високі зарплати і пенсії, я готовий наступити на горло свої пісні, своїм амбіціям і вимагаю від своїх колег політиків зробити те саме. Бо на першому плані мають бути українські інтереси, інтереси людей, їхні зарплати, пенсії, їхні робочі місця, а не працевлаштування політики у міністерських кріслах. Тому заради українців, заради України я готовий домовлятися з ким завгодно. Мені байдуже як їхні прізвища, як казав китайський лідер Ден Цяпін, байдуже якого кольору кішка, аби вона ловила мишей. От я хочу, щоб оці всі жирні політики ловили мишей. А не сиділи й оборстали, як пеньки мохом, і дбали тільки про власні інтереси. Яким повинен бути уряд, на ваш погляд? Професійний, в першу чергу. Уряд, він, як... він може залишитися, який сьогодні уряд є. Він може ні, залишити? ні, ні. Той уряд, який сьогодні є, він не відповідає національним інтересам України. Ціна цього уряду кожен може помацати в своїй кишені, коли там немає грошей. Коли немає чим заплатити за одну комуналку, заплатив, а на все інше вже немає, навіть на хліб з водою немає. Отоці НАТО уряду. Тому треба міняти уряд, треба радикально його перезавантажувати. Треба робити нову коаліцію і головне нову програму дій. Яким має бути уряд, в першу чергу, який дбає про власного національного виробника. Промислове виробництво, сільськогосподарське виробництво, наука, тобто максимальна сприятлива е, політика має бути державна політика, урядова політика для відновлення власної економіки, а інструментами, в тому числі кредити міжнародного валютного фонду. Але сьогодні їх беруть щоб виплати зарплати пенсії, а кредити треба використовувати для того, щоб створювати робочі місця. А для того, щоб не було необхідності брати кредитів, треба свою правильну економічну політику проводити: зниження податків, здешевлення кредитів, боротьба з корупцією, дерегуляція, сприятливий інвест клімат, заохочувальні інструменти і механізми, щоб притягнути сюди інвестора. У тому числі закордонно внутрішнього інвестора у нас людей під подушками сотні мільярдів доларів. Замість того, щоб витягнути ці долари і щоб люди понесли їх до банку, вони запроваджують податок на депозити 15 Люди навпаки кинули забирати з банків депозити, Який дурак запроваджує податок на депозити, коли в українській банківській системі немає грошей. Ти навпаки створи інструменти, щоб люди з задоволенням принесли ці гроші. Зніми будь-які податки, не шторміть цю банківську систему, як Гонтарєва це робить. Тому уряд має бути професійний, національно орієнтований і головне економічна політика уряду. Кого ви бачите на посаді прем'єр-міністра? Так, да, однаково. Хто буде на посаді прем'єр-міністра? Мені не має значення. Хто прем'єр-міністр? Я готовий бути прем'єр-міністром. У мене є економічна програма нашої партії. Хтось інший готовий з нами позмагатися, довести правильні свої програми. Нехай презентує. Не має значення прізвище прем'єр-міністра і міністрів. Важливо, що вони роблять, яка в них програма, яку. Ідею вони реалізовують, яку економічну політику вони організовують. Нехай прем'єр-міністр прийде на той же е, Турбатом і спитає у робітників. От я був у плавильному цеху, у е, Кузнецькому цеху, у зборочному цеху з людьми спілкувався. Хай він до них піде і попитає, що їм треба, яка має бути політика уряду. Ото прем'єр-міністр, який не боїться спілкуватися з людьми, який чує людей, ото і має бути прем'єр-міністр. Зараз народні обранці пішли на канікули. Як ви це оцінюєте, коли в країні така криза політично економічна? Я вважаю, що це безвідповідальне рішення. Саме тому фракція радикальної партії ми звернулися до голови Верховної Ради, скликати засідання Верховної Ради і працювати, приймати закони, які дадуть можливість розв'язати економічні проблеми, безпекові проблеми, гуманітарна сфера у нас залі поза увагою держави. Але на прилике жаль, вони нас не чують, бо в них більшість парламентів вони ігнорують наші вимоги, у тому числі і скликання позачарового засідання і прийняття законопроектів, які вкрай необхідні для країни. Якщо не вдасться домовитися, все ж таки, перезавантаження парламенту да нічого, якщо не вдасться домовитися, тоді вибори. Але вибори це катастрофа для країни в нинішніх міжнародних умовах, соціально-економічних, це просто буде парад популістів, парад безвідповідальних людей, які всю цю колотнечу організовуватимуть за наш з вами рахунок за рахунок пенсіонерів, за рахунок українських громадян, за рахунок бюджетників, за рахунок робітників і селян. Українці не можуть собі дозволити мати безвідповідальну владу. Українці не можуть собі дозволити мати владу і політиків, які не здатні домовлятися. Тоді і цим політикам треба взагалі заборонити, займатися політикою і раз і назавжди. Тому що ти повинен домовлятися заради країни, заради економічного зростання, заради зміцнення обороноздатності країни, заради того, щоб були в людей робота, зарплата. Ти повинен вміти домовлятися. У тому і полягає мистецтво політики. Я лідер радикальної партії. Здавалось би, да, хто має бути більш радикальніший, ніж я. Але сьогодні я кажу: ми маємо домовлятися. Іншого шляху для того, щоб врятувати країну, немає. Інакше втратимо її як втратили на початку ХХ століття, коли Україна після розвалу Російської імперії кілька років побула і е, зникла з карти світу. Чому зникла? Не тому, що більшовицька армія Муравйова наступала, а тому, що Україну тодішню погубили внутрішні чвари, протистояння, розбрат. З'ясування стосунків, з'ясування хто старший, хто молодший, боротьба за посади, от що згубило країну, внутрішні чвари згубили сьогодні. Те саме. Ми маємо військову агресію, ми маємо падіння катастрофічної економіки, політики, таке враження, наче живуть на якійсь іншій планеті. Замість того, щоб вирішувати проблеми людей, вони між собою з'ясовують стосунки. Це просто політичні пігмеї, які не розуміють своєї історичної відповідальності перед Українським народом і перед українською державою про те, що потрібно домовлятися, говорите, ви, прем'єр-міністр, іншої політичні сили, але ж чому досі немає результату? А на підставі чого вони пропонують домовлятися? Той же прем'єр-міністр, якого ви згадали. вони пропонують домовлятися на підставі їхньої політики. Ми не підтримуємо їхню політику. Ми говоримо, що ця економічна політика має бути радикально змінена. Ми готові домовлятися заради того, щоб якщо він покаже, скільки робочих місць дасть. Скільки інвестицій приведуть в економіку, коли знизять податки? Коли в цьому плані ді буде по датах написано, коли це все буде зроблено? Не зробив до побачення нову людину. Заради цього ми готові домовлятися без питань. Зараз всі рівняються на міжнародні організації на МВФ. Ваша думка стосовно цього: чи може країна Україна так довго залежати від міжнародної думки? Безумовно, для нас важлива міжнародна підтримка, в тому числі співпраця з міжнародним валютним фондом. Але ми не можемо все життя жити в борг. Ти повинен використовувати ці кредити для власного економічного розвитку, а не для латання дірок у бюджеті. Тому сьогодні ця підтримка треба, але ми не можемо весь час як наркомани сидіти на цій голці. Тому я й кажу, що ключове сьогодні завдання це відновлення власної економіки. А кредити Міжнародного валютного фонду і інших організацій міжнародних кредитних, Європейського банку, Світового банку, інших структур, використовувати як тимчасова подушка для того, щоб стабілізувати ситуацію, але при цьому максимально все робити для відновлення власної економіки. І хребет власної економіки це має бути промисловість. У Харкові, у на Донбасі. На сході, на Півдні країни, в Києві максимальне завантаження через оборонне замовлення, через залучення інвестицій, через створення державної підтримки для того, щоб експорт нашій шов. Посольства, дипломати, вся держава має працювати на те, щоб наші підприємства мали можливість продавати на експорт продукцію, щоб мали можливість всередині країни її продавати. Але ж е уряд каже про державні замовлення на підприємства, багато говорить. Ну і де вони є? Де ті державні замовлення? Вони купують імпортний хлам. Замість того, щоб своє купувати, купують імпортний хлам. Хоча навів вже приклад по е турбоатому. Укргідроенерго 300 мільйонів євро має. Гарантії державні гарантії під іноземні кредити на модернізацію нашої гідроелектростанції. Там, ось десь у квітні місяці, на початку квітня, тендер. Так, от, за моєю інформацією, там створюються умови для того, щоб у цьому тендері виграла «Сіменс» компанія. Я питаю: якщо уряд надає державні гарантії, уряд гарантує повернення цих 300 мільйонів євро, то чому їх має заробляти «Сіменс», а не Харківський турбоатом і не Харківський електротяжмаш? Чому ми е, самі платимо за те, щоб іноземці заробляли? У Німеччині за нас хтось платить за українців, ні не платить. Чому ми за когось маємо платити? Якщо ми даємо державні гарантії, то замовлення повинні йти на вітчизняні підприємства. Це робочі місця, це податки, це соціальна сфера, це зарплати для своїх людей. Має бути державна протекціоністська політика, спрямована на підтримку власного національного виробника. Так роблять в усьому світі. Ми не вигадуємо велосипеда. Китай, Турція своїм виробникам доплачують через механізми страхування, кредитування, протекції для того, щоб продавали свою продукцію. А наші виробники не можуть на внутрішньому ринку попасти нікуди. Не кажучи вже про те, щоб державна підтримка була експортного потенціалу. Що ж, я дякую вам, бажаю успіхів. Дякую, Допоклад. і хай нам господь всім допоможе. На цьому час нашої програми вичерпани. Побачимось наступного тижня. На все добре.